Проєкт Європейського Союзу з реадмісії «Гуміра». Закінчився його повна назва – технічна співпраця і укріплення потенціалу урядів України та Молдови в імплементації угод з реадмісії з Європейським Союзом. І в Україні, і у ЄС результатами програми задоволені. Мета проєкту «Гуміра» – покращення міграційної політики і стандартів виявлення та утримання нелегальних мігрантів. У рамках проєкту були здійснені тренінги із надання юридичної, соціальної та медичної допомоги, а також проводили курси із англійської для працівників Міністерства внутрішніх справ і пунктів тимчасового утримання іноземців. Важливою складовою проєкту було надання гуманітарної допомоги для незаконних мігрантів та сприяння добровільному їх поверненню до країн походження. Програма тривала 2 роки. За цей час на батьківщину вдалося повернути понад 1,5 сотні людей. Реалізація проєкту стала у 2,5 мільйони євро. Левову частку фінансування взяв на себе Європейський Союз, решту надали Німеччина та Італія. Українське законодавство, скажімо, в сфері повернення, затримання мігрантів, воно буде більше відповідати європейським стандартам. І, зокрема, воно все ж таки міститиме положення, які передбачають в Україні також реалізацію цієї програми сприяння добровільному поверненню. Оскільки на сьогодні в українському законодавстві немає цієї програми, що є нормальною практикою для всіх європейських держав. Тобто вже перші кроки в цьому напрямку були зроблені в рамках проєкту «Гуміра».